Друзі, всім привіт! Останні заяви української влади мене навіть трохи тішать. Особливо ті, що стосуються українців, які виїхали за кордон. І сьогодні ми знову про це поговоримо. Обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк і зробіть репост. А також підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І в описі під цим відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Всім раджу туди підписатись. Ну і якщо ви хочете підтримати мене і мій канал додатково, в описі під відео ви знайдете все потрібне. Отже, більшість літніх людей, які виїхали до Польщі, наразі не можуть скористатися українською пенсією. Маємо знайти шляхи поновити виплати українських пенсій нашим співвітчизникам за кордоном, наголосила віце-прем'єрка Ірина Верещук. Ви вже про неї чули, вона цими питаннями займається і щось хоче людина зробити доброго для українців, які зараз за кордоном. А конкретніше для пенсіонерів, які зараз за кордоном, які були змушені виїхати за кордон і зараз не мають можливості отримувати пенсію там на місці, тобто за кордоном. Вона, можливо, тут приходить їм на карточку, на рахунок в Україні, але зняти, скоріше за все, немає кому, немає як, тим більше, якщо територія десь під окупацією чи під активними обстрілами. І вони почали працювати над новим законом, новим законопроектом, який, по її словах, вже також є, тільки чекають можливості, коли його можна буде винести в Верховну Раду, щоб проголосувати. За словами експертів, представниками Укрпошти і Пошти Республіки Польщі, вони всі в один голос говорять, що це можливо зробити, всі технічні можливості для цього є, тільки потрібен закон і бажання, щоб це втілити в життя. Звичайно, що в Польщі люди, пенсіонери українські, зможуть отримувати свою пенсію, якщо все буде добре і все прийметься. Це буде в перерахунку на злоті. Ну, мені здається, це дуже хороша ініціатива, і я тільки за таке, що людей за кордоном, пенсіонерів, підтримати в такій справі і дати їм можливість там отримувати пенсію, яку вони заслужили, яка їм і так приходить, просто вони не мають можливості її знімати. Це буде супер. Що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости. З вами, як завжди, Саша Матвіїв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!